По Іванівському мосту буде припинено рух тролейбусів до закінчення його реконструкції. Заборона на проїзд електротранспорту буде діяти з 15 до 20 березня. Нагадаю, що у мерії визначили, що під час ремонту Іванівського мосту рух на ньому обмежить до 2 смуг в обидва боки, а також повністю зупинять транспорт і під мостом. Зараз на Думській площі чекають результати експертизи, аби розробити план обмежень більш детально. Нагадаю, що технічний стан Іванівського мосту, який з 1 лютого закрили для руху вантажівок, визнали незадовільним. Упори, балки, ригелі потребують капітального ремонту. Відколюється бетон, армокаркаси покриває іржа. На бюджетній комісії 29 січня на розробку проєкту робіт виділили близько 9 мільйонів гривень. Скільки вартуватиме сам ремонт, поки що невідомо.